Слова, мова, книга были, есть и будут основой культуры, той глебой, на якой под нашим боским небом заходить квітнее і мужнее душа чоловіка, душа народа, його духовність. І тому видатно, що у нашій країні є таке чудовне державне свято – День білоруського письменства. Письменство, до речі, яке на протягу довгого часу створається на двох мовах, тепер державних, на білоруській і на русській. У нас є видатна державна підтримка родному слову, підтримка виданню книг, підтримка культури, духовності. Я сподіваюся, що ця підтримка застанеться, тому що духовне здоров'я не менш значне, ніж фізичне, а можливо навіть і духовне здоров'я визначає і силкує фізичне здоров'я.